батьківщина Маруся. Красива була невимовно. От тільки бідна дуже. Батько в штані ходила, спитниці не мав. Що буде без халяти? Ну, бідноти. Тому ніхто заміж не кликав. По вечорам? Ну, чого не кликав? Шукали ж багато. Зараз шукаю багато. З бригами там. А то інше їхали більше. По вечорам хлопці з дівчатками збиралися на вечорниці. Що таке вечорниця, знаєте? Ну, що там буває? Ну, типу дискотека. Збираються, дівчата вишивають, хлопці музик наймають. Збиралися на вечорниці. І всі, хто танцю запрошують, а Марусю не кличуть. Сидить Маруся в куточку, розставиш. Сидить Маруся в куточку, коли це двері, відчиняються вісно. Заходить до хати хлопець. Красивий! Дівчата всі завмерли. До кого? Звідки? Хто він? Лапсердак на ньому синій, гузики золоті. Чого ти червоний? От тільки блідий дуже. Він так погано подивився. Дівчата медяників насипав. Музиканта червінця золотого дав. Музикантам дав золотого червінця. Йоу! Хе-хе! Два злоти. Велетенська сума. Два не десять. Я вже доробився. На, назад забереш, як ти казав, що. Дівчата медяників насипав музикантам чоловіці золотого, дав і просто до Марусі підходить. І каже, Марусю, Марусю, підеш зі мною танцювати? Що каже Маруся? Піду, каже Маруся. Протанцювали вони там ночок, ой, чучка, кота. Протанцювали вони там, ви ж вам подуть, вони стараються. Протанцювали вони там ночок. А він і каже, Маруся, Маруся, вийди зі мною на ганочок, що каже Маруся? Вийди, каже Маруся. Вийшов на ганочок, він і каже, Марусечка, скажи мені, я тобі сподобався? Дуже сподобався. Сподобався, каже Маруся, знаєш, що і ти мені сподобався. Я служу приказчиком в сусідньому селі, в Гереженіці. Я дуже багатий і буду засилати до тебе старості. Вже скажи батькам і завтра знову приходь на вечорниці. Сам повернувся не пішов. Маруся прибігає додому, розказує, такий хлопець, то такий хлопець. Мати каже, слава тобі, Господи Боже, мій доцю заміж віддає. А батько послухав, каже, донечко, щось тут не те. Я знаю приказчика сусіднього села з Гереженіці. Так то старий дід, сивий, горбатий, беззубий, соплі до землі звисають. А ти кажеш, молодий, красивий, лапсердак синій, гузики золоті. Може, то якийсь волоцюга, дитина, ти подивися, куди він іде. А Маруся каже, як же я подивлюсь, як ніч на дворі темно. А мати каже, доня, я тобі допоможу. Є у мене клубочок шовкової ниточки, на кінці ниточки зроби петерочку, і хлопці вас бачу, ні сюди. Бігом, казки йде. Я мовчу, поки не зайде. Давай, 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 сідай. Мати каже, біжиш на клубочок шовкової ниточки, на кінці зробиш петерочку, за кутичка золотого йому зачепиш, і по тій ниточці його потім знайдеш. Вечір сідай. Вечір дівчата з хлопцями на вечорниці, дівчата там, що хочуться, чи прийде, чи не прийде. О півночі двері відчиняються. Заходить він суджений. Лапсердак сидить, кутики золоті, чоботи червоні. Музикантам червінця золотого дав. Музикантам червінця дав золотого. Золотого дав музикантам червінця. Дав музикантам червінця золотого. О! Дав музикантам. Дав музикантам золотого червінця на назад. Дівчата медяників насипав і просто до Марусі підходить. Марусю, Марусю, підеш зі мною танцювати, що каже Маруся. Іду, каже Маруся, протанцювали мене та ночі. Він і каже, Маруся, Маруся, вийдеш зі мною на ганочок, що каже Маруся? Вийду, каже Маруся. Так що ти сказала батькам? Казав. Чекай же завтра старості.
повернувся та й пішов. А Марусечка на ниточці петелечку зробила, за гузічка золотого його зачепила і давай розмотувати. Весь клубочок розмотався. Пішла Маруся по ниточці. А ниточка спочатку по доріжці, а потім ярочок, потім лісочок. Давай. Ручки підніми. Дерева такі покорчені стоять. Трава жовта. Мишка не біжить, пташка не летить. І виводить Марусю ниточка на галявинку. Іди сюди. І ти йди сюди. І ти йди, спіздися рукою. Сюди, давай. Так. О. І виводить ближче. І виводить Марусю ниточка на галявині. А на галявині церква стоїть з трьома панями. Чорно, без хрестів, вікна двері позатулювані, а ниточка просто в щілинку впіває. Походила Маруся, щілинку позаглядала. 18 років. А потім камінчик підкотила, стала заглядати. І бачить, зараз буде страшно. Я попереджав, хто пісяється, не слухати вуха так далі. І бачить, стоїть серед церкви стін, на столі домовина, в домовині покійник лежить, а поруч Ісуча не стоїть, оце так сині гузики, золоті чоботи, червоні, і того покійника їсть. А-а-а, закричала Маруся! А-а-а, закричала! Боже, моє сонечко, як вона грає? Давай тікати! Постава будуємо. Біжить, ніжками зачіпляється за коління, там колічками. Над раном тільки вдома добилися батькам сказати, боїться. Думаю, що йому пек, вже не піду на ті вечорники. Коли якась сила знову тягне на ті вечорники. Сиди, думаю, може ж не прийде. Опівночі двері відчиняються. Заходить Ісуджина, в отсердах сині пузики, золоті чоботи червоні. А, о, уже музикантам червінця не дає, дівчатам медяників не сипле. Просто до Марусі підходить. До танцю не запрошую. Маруся, Маруся, вийде зі мною на галочок? Ні. Вийду, каже Марусечка. Вийшов на галочок і не каже, що Марусечка? Ходила за мною? Так. Ходила. Не ходила, каже Маруся, не ходила. Церкві була? Так. Не була. Мене бачив, я не бачив. А що я роблю? Не знаю. А не знаєш? То через три дні помреш. Сказав і пішов. Маруся бідна, не знає, що робити, куди, до кого йти, перелякалася. І згадала, що за хутором живе така собі бабця знахарка. Тебе як звати? Юля. Юля. До бабці Юлі. Дійшла до неї розказує, а бабця вислухала, каже, донечко, ти вже до мене прийшла, вже я тобі допомогти не зможу, а зроби таке. Продай все, що в тебе є. Гроші занеси в церкву попові і скажи, що як помреш, а ти не помреш, а ти не заснеш, щоб тебе поховали не на цвинтарі, а на перехресті трьох доріг за село. І домовину, щоб виносили не через двері, не через вікно, а прокопали під порогом яму, так і яму. Продала вам за все, що було, принесла гроші по пову, сподобно продати собі. Він її вислухав, каже, донечко, що це все забоболі, та не буде цього нічого, таке гроші взяв. Минуло три дні, Маруся бідна впала і лежить, ніби мертва. Віп виявився людиною чесно. Прокопали під порогом яму, потягнули до новину і поховали Марусю на перехресті трьох доріг за селом. Сідайте. Сідайте. Ручки підняв. А вночі на цьому місці виросло дерево. А на дерево розстріла велика червона тві. А їхав паничі з Гуманя зі своїм слугою. Я кажу, ой, Микола, зриви мені ту квітку. Полізь панич на дерево. А дерево корічками колиться, листям затуляється.
що я зірвав паничну квіточку, приніс додому, поставив водичку, біжи на місці сідай. Поставив водичку, не натішиться. Іди сюди, панич. І що останє, біжи. Тебе як звати? Павло. Павло? Так. А батька твого як звати? Так. Панич Павло Павлович. Полюбила панича Павла Павловича. Поставив квіточку, водичку, не натішиться, яка красива, поїхав на полювання. Вертається, що за диво, вдома, варенички на столі стоять, водичка принесена, борщик з вашого смачний, з квасолею. Дівчата, що перше борщ кладеться? Що перше кладеться в борщ, дівчата? М'ясо. Сало. Не підказуємо. Ну ясно, що м'ясо. Борщик зварений, він дивиться, хто це зробив, нікого немає, а ну лише. Піддивлюся. Я на полювання сховався за фіраночкою виглядаю. Стала квітка по хаті літати, там він борщик вариться, все коло неї. Він квіточку схопив на руки, а на руках замість квітки дівчина красуня. Бери на ручки, не знаєш, живе. А йому багато. Аплодує, боже. Хлопченко зв'язується. Ми на ручках носять. Заради цього одного для моїх каскар там. Артисткою. У мене всі дівчата на ручках носяться. У мене, до речі, в моїх казках я отак от знайомлю. Ну, вони не знайомі, я жахи знаю. Я знайомлю в моїх казках і вже на фестивалях, ще дівчатка, хлопчики, я вже два весілля відгуляв. Мене запрошував як красного батька. Знаєте кореспондентку Настю Станко? Так. От то я її познайомився з чоловіком на фестивалі Шашор, я не весілля гуляв. Так от, взяв на ручках дівчина красуню. Він і каже, це не хочу знати. А якщо ти дружний, що ти не робив? Я думаю, що щось не стало. Сам же захотів, от хитяра, де облизується. Оце каже, не хочу знати, хто тебе зачарував, а виходь за мене заміж. Маруся каже, вийду, тільки дозволь мені до батьків сісти. Пусти, приїхала вона до батьків. Вони такі раді, що вона жива, здорова, і вже встигла до бабці Юлі знову прийти. А бабця Юля їй каже, це Марусечка вже знає, що робити, розказала. І от збирається весілля. Поз'їжджалися там всякі пани, генерали, прокурори, депутати, ну бидло все. Сам Архім Андрійський от приїхав. І їде весілля до церкви. Чим ближче до церкви під'їжджає, тим дорога на округі міняється, трава жовтіє, дерева сохнуть, чорніють. Ні мишка не прибіжить, ні пташка не прилетить. Дивиться Маруся, церква та сама, в якій вона була, чорна, без хрестів. Заходить весілля в ту церкву, а там Ісус не сидить, там завжди сидять люди, золоті чоботи, червоні, зараз ніч не пам'ятає. Махнув він рукою, всі на камені обернулися. Тільки Маруся серед церкви стоїть. Навіть архів Андрій з Києва каменем став. То що, Марусечка? Ну що, Марусечка? Текла від мене. Ходила за мною? Ходила, каже Маруся. Так була була. Мене бачила бачила, що я робив? Я кажу, покійника їв. Вихопила пляшечку з водичкою священною, бризнула на нього, загорів всім синім полум'ям, попелом упав, вітер воду попел розвіяв. Все назад вернулося, церква на церкву, люди на людей. Навіть архів Андрій з Києва людиною став. От тільки прокурор бидлом залишився. Розказала Маруся, що з нею трапилося, повінчалися, вони теж живуть щасливо. А вам наказувала не боятися і не вірити в ту дурницю, бо я вам тут розказую.